Перша книга Лілії «13-та жінка Фрейда» вийшла друком у 2010 році у Миколаєві. У ній йдеться про людей, які живуть у нашому місті, та про події, що відбувалися саме тут. На сторінках книги автор говорить про те, що любить сама, і засуджує те, чого більш за все не любить. Люблю добрих людей, щирих, відкритих, які зустрічаються, на жаль, не часто так, як би хотілося в нашому житті. Не люблю нещирості, заздрості, підлості, підступності. Лілія почала писати багато років тому, коли ще працювала викладачем в університеті. Досліджуючи творчість багатьох письменників, відчула непереборне бажання написати про щось своє, розказати історії і свого власного життя, і життя тих людей, які мене оточують. Її часто запитують, чому книга називається саме «13-та жінка Фрейда». Та у творах Лілії ніщо не випадкове. Ані події, на яких ґрунтується сюжет, ані назви новел і самої книги, ані символи, що звучать у ній. На перше питання легка відповідь, тому що до книги увійшло 13 оповідань. А Фрейд? Тому що навіть якщо взяти чорну парасольку, то, виходячи із вчення Фрейда, парасолька – це прагнення жінки безпосередньо до захисту. Чимало у книзі автобіографічних моментів. Так, у новелі «Чорна парасолька» письменниця розповіла про випадок, який змінив її життя. 10 років назад у моєму житті сталася подія, яка перевернула мою свідомість, уявлення про людей. Відбулася своєрідна переоцінка цінностей. Насправді, їй хотілося б сказати, що 10 років тому стояла така ж чарівна осінь. Але ні. 10 років назад осінню падав сильний дощ. Він навіть колов десь своїми морозними колючками і щемив серце, тому що йшла по вулиці молода, вродлива жінка. Ця жінка не була самотньою, але йшла, зневірившись у всьому, у тому, до чого прагнула, у людях, які її оточували, а найстрашніше, вона зневірилася в собі. У мене світло світлофора, вона мала би перейти дорогу, але якась невидима сила її зупинила. Світло зеленого світлофора зупинилася машина, хоча вона мала би їхати, це вже я розумію, як людина, яка за кермом. Але чоловік, який сидів у машині, він опустив скло і запропонував цій молодій жінці її підвезти. За сюжетом новели жінка відмовилася. А що ж чоловік? Чоловік вийшов з машини, відкрив багажник, дістав парасольку і, незважаючи на розлючені крики водіїв, запропонував її жінці. А що було потім, дізнаєтесь, прочитавши мою книгу. Зараз готується до друку нова книга Лілії Бондаренко. А поки маєте змогу познайомитись із новелами зі збірки «13-та жінка Фрейда». Життєві історії, які варто почитати саме восени. Осінь – це така пора року, коли ми можемо зупинитися, повернутися назад, зробити якісь переоцінку цінностей, подивитися на своє сьогодення, що нас турбує, і, можливо, подивитися в майбутнє. Зробити проекцію на світле, радісне, тому що осінь, можливо, й дощ, можливо, десь і сніг, але все рівно осінь, вона не залишає нас байдужою. Отже, читайте і насолоджуйтесь.